Другий день поспіль триває пікет під стінами прокуратури Тернопільської області. Мешканка обласного центру Любов Сороколіт, як і обіцяла у вівторок, залишилась тут на ніч. До жінки приєдналась і група підтримки. Ми планували цю ніч провести під стінами прокуратури. Ми заготували палатки, ми виставили палатки, але до нас підійшли працівники правоохоронних органів і сказали, щоб ми цього не робили, тому що ми порушуємо порядок. Ми їм надали офіційні документи, заяви, те, що ми попередили, що буде проводитися така акція. Вони на що нам надали лист, я вважаю, що він не є правомірним, але оскільки ми хочемо працювати тільки в площині конституційному, ми вирішили не йти на конфлікт і вирішили виконати ті умови, які нам сказали, які перед нами були поставлені. Тобто ми зібрали палатки, ми їх склали, хоча це все є задокументовано, що вони розставлялися. Це було буквально, може, на півгодини. І далі ми продовжували своє зібрання чисто в розмовах, чисто стояли ми. Чому я тут сьогодні? ПП «Кромвель». У 2005 році розірвав договір суборенди в Гранді, це бувший кінотеатр України, і незаконно вилучив моє майно і ліки, які мені передали, які не було в аптеці. І через ці ліки, які мама не прийняла вчасно, у 2005 році я попала в третім перед інфарктом. Я звернулася в прокуратуру за те, що скоєний злочин. Прокуратура вже 9-й рік зволікає розкриттю кримінальної справи. Я визнана потерпілою. На сьогоднішній час я не знаю, тому що в мене була хвора мати, і я не мала як ходити в прокуратуру. У мене є 4 постанови про те, що судові постанови про неправомірно закриту кримінальну справу. Прокуратура жодного рішення суду не виконує. Нагадаємо, Любов Сороколіт під стінами прокуратури протестує проти незаконного затримання її чоловіка. Віталія Сороколіта заарештували 5 серпня. Жінка обіцяє стояти до переможного кінця. Для того, щоб вирішити конфлікт, я прошу представити мені постанову про порушення кримінальної справи стосовно Сороколіта, оскільки без наявності даного документу затримання та тримання мого чоловіка Сороколіта під вартою є незаконним. На даний час я стверджую, що такої постанови мені не була представлена і не була представлена моєму чоловіку. Віталія Сороколіта обвинувачують в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Через те, що чоловік упродовж останніх 2 років не з'являвся на суд, його і взяли під варту. Любов Сороколіт наполягає, чоловік не ходив на судові засідання, бо прізвище у постанові про порушення кримінальної справи написане із помилками. У прокуратурі ж запевняють, затримання законне.